Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 квітня. Сьогодні у випуску. Чорнобильці Сумщини з вимогами вийшли на мітинг напередодні 32-ї річниці аварії на ЧАЕС. Пожежна тривога та евакуація. Рятувальники перевіряють ТРЦ «Атріум» на стан безпеки. Пліч-опліч на урочистому шикуванні. 15-й батальйон відзначив 4 роки з дня створення. Мізерні пенсії, відсутність безкоштовних ліків та байдужість посадовців. Чорнобильці Сумщини вирішили нагадати про свої проблеми напередодні 32-ї річниці аварії на ЧАЕС. Під час мітингу у Сумах вони передали обласній владі свої вимоги. На площі Незалежності з різних районів області збираються 1,5 сотні чорнобильців. Це мирна акція на підтримку всеукраїнської ходи пам'яті учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, що проходить у столиці. Учасники зібрання тримають в руках плакати, якими нагадують владі про проблеми, що не вирішуються. Відсутність безкоштовного лікування – одна з них. У 2017 році на кошти, виділені з обласного і державного бюджету, змогли тільки отримати ліки 18% від всіх чорнобильців. Це і один єдиний раз на рік. Лікуються вони, звичайно, кожного дня. І тому всі чорнобильці повинні придбавати собі ці ліки за мізерні пенсії, які стали у 4-6 разів меншими порівняно з 2006 роком. Влада поділила чорнобильців на категорії, для кожної з яких створені окремі закони та постанови. Це призвело до того, говорять учасники мітингу, що пенсійна політика стала несправедливою, комусь підвищення, іншим – зась. Чорнобильці срочної служби стали отримувати підвищену пенсію. Да, ми всі за це боролися, бо їм була мала пенсія. Але тепер їм осучаснили пенсію, всім остальним – ні. Обурені чорнобильці і ставленням влади до себе. Вона, наголошують, навіть не хоче їх слухати. Виходив в четвер на громадське засідання громадської ради при голові обласної державної адміністрації. Приходимо. Голова обласної державної адміністрації не зміг бути. Мало того, що він не зміг навіть заступника якогось прислати. Тобто складається враження, що чорнобильці ніхто, не потрібні. Терпіти несправедливість чорнобильці більше не хочуть. Ми, тим більше, всі ж больні люди і уже ж скільки можна терпіти ту владу, вже не знаємо теж, скільки можна. Уже терпіли, вже тепер, як то кажуть, кінчається, коли то вже навіть кінчатися. Нам нічого теряти і нікуди вступати. Нас бросили в питаннях матеріального забезпечення і відмовляються нас лічити. Це взагалі парадокс. До учасників акції виходить мер Сум. До нього у чорнобильців є прохання. На Чорнобильську лікарню дасте субвенцію? Слухайте, я вам чесно скажу, що я ж не можу так, от дам, не дам. Поняв, тобто є депутатський корпус, моя ініціатива завжди була, щоб ми допомагали, і ми розуміємо, що це обласний заклад, але люди живуть в нашому місті. Цього тижня Україна згадуватиме 32-ту річницю аварії на ЧАЕС, але не зроблено нічого, аби допомогти тим, хто ціною свого здоров'я захищав державу від розповсюдження радіації, говорять в опозиції. Тільки вдумайтесь, государство виділило в госбюджеті 2018 року на лечення чорнобильців 4-5 мільйонів гривень. При цьому 23 мільярда виділили на нужди прокуратури. Разве це справедливо? Это действительно несправедливо. Сегодня власть находит средства на все, что угодно, кроме для поддержки своих граждан. И депутаты от оппозиционного блока в Верховной Раде зарегистрировали ряд законопроектов, которые направлены на восстановление льгот для чернобыльцев. Но, к большому сожалению, власть не спешит их рассматривать. Но мы верим, что все-таки рано или поздно правда восторжествует, и чернобыльцы получат свои заслуженные льготы. И мы будем активно им в этом помогать. Олександр Стрельченко обіцяє винести вимоги учасників акції на розгляд обласної ради, аби направити звернення до столиці. Це підвищення пенсій усім постраждалим від аварії на ЧАЕС та 100% забезпечення безкоштовними ліками. Ігор Сидоренко, Руслан Павлов, АТВ. Пожежна тривога та евакуація. Рятувальники перевіряють ТРЦ «Атріум» на стан безпеки. Зокрема, інспектують справність сигналізації, системи оповіщення, аварійних виходів та засобів пожежогасіння. Про результати перевірки у сюжеті.
Торгово-розважальний центр «Атріум» відкрився у Сумах в 2012-му. Тут розміщені магазини, кафе, супермаркет та ігрова зона. Чи безпечно тут відвідувачам, взялися перевірити представники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. В даному закладі ми будемо дивитися документацію проєктну, а також будемо дивитися конструктивні елементи і вже на підставі цього будемо робити відповідні висновки. Але насамперед тут повинна бути пожежна сигналізація, засоби системи протипожежного захисту, а також первинні засоби пожежогасіння. Всі шляхи евакуації повинні бути вільні, нічим не захаращені. За 6 років роботи центру надзвичайних ситуацій не було, але до пожежі, говорить технічний директор, готові. Приміщення устаткуване сигналізацією протипожежною, оповіщенням, а також порошковими балонними модулями. Загальна кількість модулів на даному підприємстві – 331 штука, передбачена проєктною документацією. На кожному поверсі передбачено 4 шляхи виходу евакуаційних. На кожному поверсі знаходяться 4 шафи, в яких знаходяться пожарні крани, і в цих же шафах знаходяться по 2 вогнегасника. Організовувати евакуацію відвідувачів мають працівники закладу. Для цього персонал щомісяця проходить навчання. У нас працюють офіціанти, також бармени і адміністратор. Кожен розподілений на свою зону. Також є ігрова зона, за них відповідають окремі люди. Ігрова зона виводиться на евакуацію з виходу, який знаходиться по ліву сторону від них. Бар, всі, весь персонал та всі люди, які знаходяться у залі, виходять через пожарний вихід, який знаходиться з правого боку. Окремий зал, який називається у нас кориця та більярдна зона, виходять по сходах з ліфту, біля ліфту, який знаходяться. Аби перевірити справність систем та вміння персоналу діяти в надзвичайних ситуаціях, рятувальники імітують задимлення. Це перша зробка. Виключилось питання. Через час зараз воно подається. Якщо спрацює датчик повторно, йде зробка пожежної сигналізації. Сигналізація спрацьовує і вже за мить починається евакуація. За 3,5 хвилини торговий центр площею 7,5 тисяч квадратних метрів покидають усі відвідувачі та працівники. Пожежна безпека була, погроза пожару, але ми не злякалися, швиденько вийшли. Так, Назарчик, швиденько? Навіть встигли машинку придбати. Буса треба уходити, спасати людей, говорити всім об этом, і на виход, є пожежний виход, туди ми одразу всі і пішли. Вже на вулиці людям пояснюють, пожежа не справжня. Та сумчани розуміють, інспекції громадських закладів необхідні. Ми ходимо, звичайно, з дітьми і за безпеку турбуємося. Дітей оставляємо на різні заняття, в розважальний центр ходимо. Тому дуже важливо, щоб діти були в безпеці. За 5 хвилин після спрацювання сигналізації до Атріуму прибувають пожежники, розгортають штаб та розкладають драбину. Після того, як спрацювала пожежна сигналізація, сигнал надійшов на центральний пункт пожежного зв'язку, де передали сигнал уже на оперативно-диспетчерську службу управління. І відтуди були направлені автомобілі пожежно-рятувальні міста Суми. Це було 3 пожежні автомобілі, а також автодрабина. Після тренувальної пожежі на адміністрацію ТРЦ чекає прискіплива перевірка документації. Про результати стане відомо вже за 2 дні. Нагадаємо, у зв'язку з трагічними подіями у російському Кемерово обласне управління ДСНС перевірило 18 торгових центрів. За результатами, на 11 об'єктах несправні автоматичні системи протипожежного захисту. 10 будівель потребують обладнання первинними засобами пожежогасіння. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. П'ятнадцятий окремий мотопіхотний батальйон відзначив 4 роки з дня створення. З цієї нагоди до військової частини прибули представники обласної, міської влади і керівництво Сумського району. Військовослужбовцям вручили почесні грамоти і подяки, нагрудні знаки та чергові військові звання. На церемонії побували й кореспонденти телеканалу АТВ. У розташуванні 15-го батальйону знаменний день. На плацу урочисте шикування і зустріч гостей. Я на середину.
Товарищ майор, особовий склад 15-го окремого батальйону Суми з нагоди 4-ї річниці створення частини вишиклений. Начальник штабу, перший заступник командира батальйону, майор Скирапов. Здравствуйте, товариші! Вітаю з 4-ю річницею створення військової частини! Бійцям з нагоди річниці створення підрозділу і за сумлінне виконання бойових завдань на передовій вручають почесні грамоти голови обласної адміністрації, обласної ради, відзнаки командування Збройних сил України і чергові військові звання. Я дочинька з вашим наказом прибув. Служу українському народу. 23 квітня 2014 року саме тоді на Сумщині був створений загін територіальної оборони, куди увійшли добровольці, жителі області. В червні того ж року ви, ваші побратими, вирушили на схід України захищати нас від тієї гібридної навали, яка, на жаль, прийшла від наших колишніх братів. Ми, жителі Сумської області, пишаються такими збройними силами, пишаються вашим батальйоном. Ми хотіли би низько вам вклонитися за ваш героїзм, мужність, за те, що ви виконуєте свій службовий обов'язок і захищаєте всіх нас. Слава вам і слава Україні! На Сумщині, яка має майже 600 кілометрів спільного державного кордону з Росією, дбаючи про безпеку жителів, прийняли рішення мати бойовий професійний підрозділ. Цей батальйон він був створений своєчасно, у 2014 році, коли потрібно прикордонній області зміцнювати їх оборонні рубежі. І цей батальйон виїжджав і в зону проведення антитерористичної операції. І дуже важливо, щоб оці підрозділи, які ми створюємо, вони і надійно оберігали наші кордони. На всіх рівнях влади спільно з волонтерами і підприємцями, фінансово і будівельними роботами військове містечко підняли з руїн. Сьогодні, говорять самі військові, ця співпраця так само триває. І така підтримка тилу додає сил бійцям виконувати свій військовий обов'язок, особливо під час ротацій на передових рубежах. Це важливо. На всій лінії кордону має стояти військо для охорони та оборони державного кордону. І агресор це знає і розуміє, що є військові частини, які в спромозі надати опір і захистити свою територію. Справа честі для керівництва Сумського району – підтримати своїх військових. Цьогоріч запланували завершити повне облаштування містечка для бійців. У нас принцип – військові, правоохоронні органи, спецслужби, мінімум 50% відреагувань ми повинні повертати їм. І депутатський корпус одноголосно мене цьому підтримує. Зараз плануємо і по виділенню їм землі, і проводиться розмова, уже з Міноборони були делегації, вибирали земельні ділянки, де для військових можна було б будувати житло. І ми поставили завдання за короткий термін. Але наша військова частина повинна мати такі умови, щоб вони були кращі на Україні. На цей рік в розташуванні 15-го батальйону запланували встановити камінь у пам'ять про загиблих бійців свого підрозділу. На жаль, не всі хлопці повернулися. Маємо 13 нагороджених посмертно і маємо пам'ятати про їх подвиг. Головне, щоб у нас був мир і спокій в нашій країні, і саме це забезпечують саме хлопці, які сьогодні стояли на цьому плацу, ті хлопці, які пройшли певну демобілізацію і повернулися, і зараз вони живуть на території нашого міста. Ми завжди піклуємося про них, і ми розуміємо, що вони повинні відчувати, що захищати, що є така професія – захищати свою батьківщину. Військова частина на території прикордонної області береже мир і спокій. І сьогодні сила духу бійців 15-го батальйону незламна. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Хлопці із Сум, Глухова, Конотопу і Охтирки. У 2014-му ці чоловіки погодилися стати батальйоном тероборони Суми, щоб захистити домівки і дітей. Сьогодні вони знову пліч-о-пліч на урочистому шикуванні. Сотні колишніх бійців, солдатів, сержантів, офіцерів святкують четверту річницю від дня створення 15-го батальйону.
Нині вони згадують, як 4 роки тому приїхали на навчання до військового містечка. Втім, оперативна обстановка на східних рубежах була загрозливою, і 15-й батальйон перекинули на Луганщину. Призивалися, як кажуть, голі босі. Техніки у нас воєнної не було, отримали гражданську. Самі ще та й встановлювали. Їхали, не знаючи куди, не знаючи, що робити там. Їхали, не було ні бронежилетів, ну, голі босі, автомат, більш нічого. Воєнної техніки особо ніякої не було. Службу проводили по-братськи, друг за друга. Що зробиш? Там так не виживеш без друга, спину нікому прикрити. Особлива благодарність якась Сумському району за підтримку в тяжкий час. Також сім'ям, які нам здавали кошти на бронежилети, на зимню форму берці. Фронтові селища – Мілове, Костянтинівка, Золоте і Попасне. Обстріли, хвороби й контузії. За 13 полеглими хлопцями – хвилина мовчання. Царство Небесне, вічна пам'ять і вічний спокій. На початку війни наша армія, говорять хлопці, була в жахливому стані. Зробити її боєздатною допомагали волонтери. Основний, хто організував надання допомоги, це був Карпенко Сергій Михайлович, який організував по сільським радам придбання бронежилетів, форми військовослужбовцям, спальних мішків та іншого необхідного майна, яке тоді відсутнє було в наших військових. Ми неодноразово спілкувалися з Сергієм Михайловичем. Він досі допомагає нашому 15-му батальйону. І не тільки. Тому що людина, яка знає, що таке військова служба, знає, що потрібно нашим солдатам. Ну і чоловік, як кажуть, не тільки словами, але й ділом допомагає Збройним силам України. На базі ради агропромислових формувань об'єднався весь район. Ми збирали гроші сільхозпідприємств. Це був лихой 2014 рік. У государства в то время не було денег. Ми самі це все делали. Потім наступила зима, ж ніхто не думав, що буде зима, і ми для всіх жителів, воєнослужащих Сумського району, всім ми пошили теплі комбінезони, яким вони спокійно перезимували. І я думаю, благодаря тому, що така була активність всього району, багато у нас, виходить, із 15-го батальйону, всі ребята повернулися. Не всі здоровими, але головне, всі вернулись живими. В перші роки саме добровольчі батальйони були рушійною силою в АТО. Це і про наш Тербат Суми. У 2016-му він увійшов до складу 58-ї мотопіхотної бригади Збройних сил України. Марина Карпенко, Ігор Морозов, АТВ. Рішення влади створити єдину церкву в Україні викликає негативну реакцію в суспільстві. А насильницький процес розподілу мирян по церквах суперечить Конституції України. Про це заявив голова опозиційного блоку Юрій Бойко. Наша позиція не змінилась. Ми вважаємо, що діла церкви – це діла мирян. І політична влада не має права ради піару вмешиваться в эти процессы. Они сложные, они многовекторные, и люди сами должны решать, в какую церковь им ходить. И использовать это для политического пиара – это недопустимо. Подібні ініціативи влади щодо автокефальної церкви дають привід захоплювати церкви, застосовувати силу до віруючих і, головне, розділяти суспільство, говорить опозиція. Міряни самі повинні определятися, куди їм йти, де вони хочуть бути. А всі розмови про те, що це політичний питання, це в цій ситуації не допустимо. Ми вже бачили, як це було, коли була комуністична партія, і як притіснялися церковники. Це, по-моєму, йде по тому ж сценарію. Опозиційний блок звернувся до Вселенського патріарха Варфоломія з роз'ясненнями щодо ситуації, яка склалася навколо канонічної церкви в Україні. Створення помісної церкви, говорить Юрій Бойко, має бути результатом внутрішньоцерковного процесу, зусиль духовенства і самої церкви, без участі політиків. Держава повинна залишатися осторонь і не втручатися в справи церкви. Крім того, ми подготовим письмо, альтернативное письмо к Вселенскому Патриарху с тем, чтобы не было вмешательства в дела украинской канонической церкви.
5 днів поспіль у Сумах змагалися юні майстри слова і пера. А головний приз від народного депутата України повезла додому команда переможець із Волині. Всеукраїнський турнір юних журналістів, що вже в 14-те проходив в Сумах на базі гімназії номер 1, встановив рекорд – 25 команд-учасниць з 9 областей України. Такої активності юних майстрів пера не було давно, говорять організатори. Для гімназії це перше, це можливість наших учнів, безпосередньо гімназистів, взяти участь і проявити себе. По-друге, це ну, для нашої Сумщини прекрасний іміджевий такий захід. Щороку у нас вивищується рівень підготовки команд. Полеміки цікаві, толерантні, змістовні. Продовж 5 днів змагалися конкурсанти. Найсерйознішими були фінальні бої, де зустрілися 4 команди. В процесі самої гри ми набираємося якогось нового досвіду, ми реально отримуємо нові знання, які в майбутньому, можливо, нам допоможуть і в професійній праці, не обов'язково в журналістиці, можливо, це буде і юриспруденція, і інші види діяльності. Отже, так, цей турнір є дуже корисним. Для когось, можливо, це так просто гра, але для нашої команди це усвідомлення професійності, оскільки більшість з нас збирається вступати, наскільки мені відомо, на журналістику, щоб доносити інформацію. Цьогорічний рівень підготовки юних журналістів вразив навіть досвідчених членів журі. Деякі команди привозили концепції телепередач, радіопередач, які я, як головний редактор, якби був головним редактором, я би взявся за їхню реалізацію. Ідеї були настільки цікаві, настільки сучасні, що вони мають право бути в теле- або радіоефірі. За оцінками журі, найбільшу кількість балів та перемогу в 14-му турнірі юних журналістів вибрала команда «Четверта влада» з Волині. Так як і обіцяли, переможцю конкурсу, яких визначить журі, вручаємо планшет, щоб журналісти наші були мобільними, оперативними, щоб завжди у них була під рукою записна книжка сучасна. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. 120 юних музикантів та акторів стали учасниками 11-го відкритого фестивалю дитячої творчості «Крила надії». Кращих учасників журі відзначило у 5 номінаціях та 3 вікових категоріях. Переможці, окрім почесних грамот, отримали ще й грошову винагороду від спонсора. Впродовж дня у садівській школі мистецтв звучить фортепіано, народні й духові інструменти. А ще тут пишуть вікторини з теорії музики. Так говорять організатори конкурсу «Народжується майбутня мистецька еліта». Як і кожен фестиваль, люди сюди приїжджають, учасники фестивалю приїжджають для того, щоб себе показати, інших подивитися і відчути себе в цьому осередку. Хто краще, хто гірше, чи на правильному вони шляху. Це саме головне мета любого фестивалю. Свої крила надії Сумський район розкриває в 11-те. Цьогоріч, аби продемонструвати свою виконавську майстерність, акторські здібності та знання теорії музики до селища Сад, з'їхались юні музиканти та актори з 7 районів області. Що дають такі конкурси? Надію на те, що ви кращі, що є майбутнє, що ви справді талант. В цьому фестивалі я беру участь перший раз. Я просто хочу подивитися, як грають інші діти, може вийду на новий рівень. На мою думку, тут показують свою майстерність і піднімаються на найвищий рівень, дивляться, як грають інші діти. Традиційно конкурс проходить за предметами, що викладають в школі мистецтв. Тут оцінюють акторську майстерність, сольні виступи, дуети на музичних інструментах. Дуже зворушливо було спостерігати за дітьми, за їхніми розумними ясними очима, за тими, як вони вміють за допомогою звуків висловити думку і за допомогою фарби відтворити світ. Я думаю, що тут у нас сьогодні зростає майбутня мистецька еліта. Аби отримати таку високу оцінку журі, учасникам довелося попрацювати. Проте, зізнаються, результат того вартий. Займалася на фортепіано 2 години на день, старалася, щоб усе вивчити, нічого не збитися. Звісно, я хвилювалася перед виступом, але хвилювання не дало мені такого факту. Тобто виступила ти гарно? Так. Треба не боятися, а йти далі і далі до своєї мети. Я вважаю, що це можливість відчути себе справжньою зіркою. Юних зірочок підтримують підприємці. Виробничий директор товариства «Укрлендфармінг» Василь Лобода говорить, має за честь підставити плече юним талантам. Ви знаєте, діти
точно продовження кожної сім'ї, діти – це продовження країни. Діти – це основа, це наше майбутнє. І тому, звичайно, і гроші, і підтримка дітям, і особливо таким талановитим, їм велика вдячність, і особливо їхнім батькам, які наполягли, які побачили, які відчули талант, даний Богами, генами від тата, від мами. Звичайно, вважаю, що першочерговий обов'язок і держави, і бізнесу якраз підтримка дітей. За підсумками оцінок журі, переможців визначили у трьох вікових категоріях в різних номінаціях. Самі ж учасники переконані, перемога не головне, бо мистецтво має велику силу пробуджувати в душах людей любов, а відтак робити світ добрішим. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтесь з АТВ.